Гурт творчої дебютанти Національної музичної премії «Золота жартиця». Тандем вибрав свою першу статуетку в номінації «Інді». І тепер настав час відправити заслужену нагороду до хлопців в Тернопіль. Вони вже чекають. Я вас вітаю. Це ваша перша номінація, перша перемога. Які ваші емоції? Неочікувано, але й приємно, і мотивовані робити більше і рухатися вперед, здобувати нові вершини і підкорювати нові сцени. Їхнє почесне місце десь біля робочого місця, так щоб дивитися і надихатися, так щоб око раділо, коли бачить. Коли музикант отримує цю премію, він знову ж таки надихається, мотивується, і в нього появляється бажання робити ще більше чогось нового і здобувати ще більше вершини. Я вважаю, це дуже круто, що є такі премії, як «Золота жартиця». Перемога на Національній музичній премії «Золота жартиця» – це гарний початок та стимул працювати ще краще. Немає сумнівів, що творчі, що здивують нас крутою музикою та новими перемогами. Дуже достойно отримувати артиста року таку почесну нагороду від професіонала. І я хочу в першу чергу сказати всім величезне спасибі каналам 2, що саме в цей час тяжкий такий іспит, що все-таки думають про артистів.